Два нових випадки коронавірусної хвороби зафіксовані на Миколаївщині. Та яким буде врожай в цьому році, дивіться далі. Добрий вечір, в ефірі новини на UA Миколаїв. В студії працює Вікторія Андрушків. Дев'ятого липня станом на 10:00 виявлено два нових випадки захворювання на COVID-19. Загальна кількість інфікованих – 467, з них 63 – медпрацівники. Ситуація у нас змінилася в місті Южноукраїнськ. Там додалася одна людина, тобто загалом маємо 136 осіб. Це чоловік 68 років. Також в Миколаєві тепер ми маємо 80 осіб. Це молода дівчина, 26 років. Обоє хворих знаходяться на амбулаторному лікуванні вдома. Також в досить великої кількості залишається у нас хворими. Це Домнівський район. Нових летальних випадків не зареєстровано. Ми маємо 11 осіб, що померли. Одужавших на сьогодні ми маємо 17 осіб. Тобто загалом 347 осіб, які одужали. На Миколаївщині триває збирання врожаю ранніх зернових та зернобобових культур, а також зимового ріпаку. Для аграріїв цьогорічні жнива виявилися важкими. Телефоном говорить директорка департаменту агропромислового комплексу Олена Піскун. Дефіцит вологи восени, морозна весна та посуха влітку внесли свої корективи в плани агровиробників майже всієї області, спровокувавши суттєвий недобір врожаю. Найбільше постраждали господарства Березанського, Веселинівського, Доманівського та Врадіївського районів. Урожайність ранніх зернових в цілому по області коливається від 5 до 65 центнерів з гектару. Загалом у поточному році ранні зернові культури збирають 755 тисяч гектарів, з яких майже 450 – пшениця. Більшість господарств півдня Миколаївщини вже завершують збір зерна, в той час як інші райони області лише входять в активну фазу збиральних робіт через проливні дощі. Телефоном повідомила Олена Піскун. Тому остаточну картину ми ще не можемо з вами вирісувати і остаточно говорити про те, яка врожайність на круг очікує нас по завершенні збиральних робіт. За попередніми розрахунками, у нас на сьогоднішній день відібрано біля 50% площі ранніх зернових і зернобобових культур. По зимі пшениці ця урожайність ми зафіксували десь на рівні 28 центнерів з гектара. Озимий ячмінь дає трошечки вищу урожайність від 29 до 30 центнерів з гектарів. Горох ми збираємо в середньому по області по 16 центнерів з гектарів. Така ж сама врожайність десь і по ріпаку. Ми не можемо порівнювати це на сьогоднішній день з минулим роком, тому що минулий рік був надзвичайно продуктивним для нашої області. В минулому році наша область отримала найвищий урожай за всі роки існування нашої Миколаївської області. І тоді урожайність зернових, ранніх зернових і зернобобових культур досягала 34-35 центнерів з гектарів. Ряд господарств, в тому числі от компанія «Паїк», в червні розпочала цю роботу. Після збирання ранньої зернової групи на вивільнених, звільнених площах посіяли насіння соняшнику і вже отримали перші сходи. Миколаївські поліцейські встановили інтерактивний мультимедійний тир «Інгул». Програмне забезпечення дозволяє відпрацьовувати будь-які ситуації, які можуть трапитися з поліцейськими. До складу цього мультимедійного тиру входять макети лазерної зброї, а саме два пістолета «Макарова», два пістолета «Глок-17», який дуже схожий з пістолетами «Форт», який є на озброєнні Національної поліції України, а також один автомат «Калашникова» 74У. Новий тир працює за допомогою мультимедійного проєктора та програмного забезпечення, що моделює різні ситуативні завдання. Ростислав Сиродін, інспектор відділу професійного навчання, ставить поліцейським задачу. Ваша задача у ролі поліцейського прикриття – відпрацювати типову ситуацію із зупинки автотранспорту, який знаходиться у розшуку. Водій озброєний,
Ваша позиція, позиція очікування зі зброєю в руках. Так, отже, приступаємо до розбору ситуації. 8 сценаріїв отработало, попаданий 5, промахов 2, штрафних 1. Зелена позначка на моніторі свідчить про те, що поліцейський влучив правопорушниками. Червона позначка правомірно, однак воно вже зроблене після попадання перший раз. Кількість можливих сюжетів, прав та варіантів не обмежена. Відповідно до рівня підготовки стрільців можна ускладнювати або ж спрощувати умови окремої вправи. Це все допомагає вдосконалити та підвищити рівень готовності поліцейського до виконання службових повноважень та навичок володіння зброєю, говорить Олександр Степанов. Ніна Булах, новини на Суспільному, Миколаїв. Гаспар їде на весілля. Французька комедія, якою на території Миколаївського будинку офіцерів флоту розпочався цьогорічний кінопоказ «Просто неба». Миколаївці можуть безкоштовно дивитися кінострічки, надані компанією «Аутсорс Трафік» щосереди, але за попередньої реєстрації та з дотриманням карантинних заходів. Восьмого вечора на літній майданчик будинку офіцерів флоту сходяться люди на перший кінопоказ сезону 2020. Минулого року на цьому ж майданчику «Просто неба» дивився короткометражні фільми Олександр Руських. Говорить, це не лише приємний відпочинок після робочого дня, а й унікальна можливість для миколаївців ознайомитись з нетиповим кіно. В этом году будут уже хорошие фильмы, которые не показывают. Цьогоріч будуть хороші фільми, які не показують в кінотеатрах. Тут будуть транслювати ексклюзивні стрічки. Я цьому дуже радий, адже це досить класна ініціатива та крутий захід, який варто відвідувати всі. Покази «Просто неба» втілюють в життя в рамках кіноклубу «Майарт» за підтримки Агенції розвитку Миколаєва та Миколаївського міського палацу культури і мистецтв. Вхід на усі кінопокази вільний, але за попередньої реєстрації та з дотриманням карантинних заходів. Ми виміряємо температуру, в нас є санітайзер, є мило, ну, в принципі, елементарні якихось засоби захисту, вони передбачені. Для відвідувачів ми зменшили кількість глядацьких місць. Якщо минулого року у нас було до 200, то зараз ми писали, що ми обмежуємо за кількістю сидячих диванів, тобто 75. Відповідно, якщо люди прийшли разом і за інструкцією це дозволяється, вони можуть сидіти разом. Сезон розпочали з французької комедії «Гаспар їде на весілля». За сюжетом, син їде на весілля до свого батька. По дорозі знайомиться з дівчиною та просить її за гроші зіграти роль його подружки. Наступні дні розвиток подій відбувається в справжньому зоопарку. Це комедія про сімейні цінності, каже Андрій Балков. Чоловік прийшов на показ зі своєю дружиною. Говорять, в захваті від стрічки та атмосфери на майданчику. Я вважаю, що це актуально, тому що я вже доволі таки давно не виходив на такі заходи. Так, ми не відпочивали давно. Гарно, що люди отаким чином стараються для нашого міста якось у цій ситуації з коронавірусом. Ми відпочиваємо та насолоджуємося переглядом таких фільмів. Наступної середи будете приходити? Сподіваємось, так. Думаю, що так. Думаю, ми зареєструємося та обов'язково прийдемо. Наступну картину з назвою «Трава зеленіша» покажуть 15 липня. Це комедія про домогосподарок з американського передмістя. Цьогоріч закордонні фільми, надані компанією «Артхаус Трафік», показуватимуть щосереди у 21 до 9 вересня. Ознайомитись з анонсом кінопоказів та зареєструватись можна на сторінках Агенції розвитку Миколаєва та «MyArt» у мережі Facebook. Катерина Максименко, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. Більше новин о 19:00. Побачимось.